Телефон забув. Дякую. Ти щось ховаєш? Ні. Покажи руку. Покажи. Сергію, я все поясню. Це те знаряддя вбивства, яке ми так довго шукали? Спритно ти мене провела. Сергію, так, я прокинулася від запаху гару. У мене в руках закривавлений ніж. Я просто злякалася, тому я його сховала і випрала одяг. А як же кров на дверях? Я не знаю, як так вийшло. Мабуть, я в паніці торкнулася їх. Ну чому? Ну чому ти мені все відразу не сказала?